Пане прем'єр, мені незвично вас так бачити, чесно кажучи, без костюму. Як ви себе почуваєте в цій воєнізованій формі? Вже звик. Воєнізована форма завжди легше сприймається, ніж костюм. Але, звичайно, я б вже ніколи не хотів в ній бути знову. А це ну, якась вимога? Ні. Що всі ходять у воєнізованих формах? Бо я бачив засідання Кабміну, там люди по-різному одягнуть. Так, я теж думаю над тим, щоб перейти на цивільну форму, але все-таки сьогодні країна в війні, і для іноземних партнерів, для наших військових, напевно, дуже важлива ця єдність, і вона через такі певні сигнали, ми не воюємо, я не воюю, але вся атмосфера в країні сьогодні, напевно, підштовхує нас всіх бути причетними, дотичними, бути об'єднаними з нашими військовими. Ми просто говоримо в телемарафоні про те, що всі воюють зараз. Просто кожен на своєму місці, та ви на своєму місці. Не всі на передовій, так. Так, хтось на передовій, там найтяжче. Але, ну, так вам пасує, до речі. Для чого вам дві ручки, якщо не секрет? Аж дві там. Одну позичаю тому, хто без ручки, а другу пишу сам. Я думав, одну для хороших розпоряджень Кабміну, одну для поганих. Вони однакові, це такі звичайні пластикові ручки. Їх багато у нас в Кабміні, я їх завжди ношу з собою. Так, звичка така, я завжди, їх просто не видно, я завжди в піджаку внутрішній кишені ношу дві ручки, а тут внутрішній нема на сорочці, тому зовнішній дві. Пане Денисе, я пригадую перші дні марафону, коли ми включали міністрів, ну і не тільки міністрів, до речі, всі не виспані. Всі зовсім не виспані, і ведучі не виспані були абсолютно. Зараз уже так, я бачу, трошки люди стабілізувалися. Вам вдається висипатися? Висипатись завжди хочеться більше, завжди не вистачає, але зараз сон, ну, такий набув десь там 6 годин регулярного сну, там, ну, часом менше, часом трошечки більше виходить, але в принципі цього вже достатньо, бо в перші дні, безумовно, там 2-3 перших дні, в принципі, були без сну, якісь там на півгодини, на 15 хвилин, вже просто коли організм не витримував. А далі, так як і всі наші військові, так як вся наша країна, як всі наші журналісти, ведучі, всі працювали, напевно, без сну в перші дні. Далі, звичайно, режим переходить, коли сну стає трошечки більше, бо вже просто фізично люди не витримують там по пару годин. Зараз, на жаль, вже відбулась певна адаптація до війни наших людей, наших військових. Це дуже погано, це не добре, але, по крайній мірі, ми вже зрозуміємо, що ми живемо в військових умовах, відбулася психологічна адаптація, починає відбуватись фізична адаптація, ми переводимо економіку на військові рейки, тобто відбувається економічна адаптація, бізнес починає пристосовуватись, переходити, також адаптуватись, тобто суспільство і всі сфери починають жити в війні, в військовій економіці. Це погано, але це, на жаль, вимога сьогодення в нашій країні. То я хочу з вами про економіку якраз детальніше поговорити. Вітаю, мене звати Вадим Карп'як. Ми зараз перебуваємо у кабінеті міністрів. Це дуже вдень нарядний, гарний і дуже урочистий центральний вхід, де прем'єр-міністр, якщо приїжджають офіційні делегації, зустрічає ці делегації. Зазвичай в мирний час тут все дуже красиво і пафосно, але зараз в умовах воєнного часу тут дуже по-воєнному, відповідно. Але саме тут ми будемо записувати наше інтерв'ю з Денисом Шмигалем, прем'єр-міністром України. Пане прем'єр-міністр, дякую, що погодились на це інтерв'ю. Бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я. Я би почав зразу, як це кажуть, знаєте, плануємо найкраще, але готуємося до найгіршого. Я бачу ваші оцінки української економіки і падіння ВВП за результатами війни. Вони вагаються, ну, з зрозумілих причин, від 35 до 50% у 2022 році ми ризикуємо ВВП наше втратити. Зрозуміло, що це передбачає скорочення витрат, бо не буде такого, як ми планували собі в бюджеті раніше. І зрозуміло так само, що на чомусь треба буде економити. На чому ми будемо економити в першу чергу як країна? Треба почати з того, що перший квартал наша держава виконала з перевиконанням бюджету 110%. На 10% ми перевиконали завдання по наповненню бюджету. Це і за рахунок надходжень від сплати податків сумлінним бізнесом, і за рахунок авансування податків також соціально відповідальним бізнесом. Фактично це дало нам змогу виплачувати вчасно і в повному об'ємі всі пенсії, навіть проавансувати квітень з точки зору пенсії, всі соціальні платежі, всі додаткові соціальні платежі, пов'язані з війною, профінансувати бюджет війни. Тобто фактично держава повноцінно протягом березня і от частини квітня виконує свої зобов'язання. В квітні місяці
бюджет держави знаходиться вже під певним тиском, безумовно, військових обставин, безумовно, знаходиться під тиском тих податкових нововведень і полегшень для бізнесу, які ми запровадили. Тобто ми відмінили фактично оподаткування, загальну систему дали змогу 2% від обороту сплачувати, це відобразиться на бюджеті. Ми скасували частину митних платежів і мита, це відобразиться на зборах, які буде давати митниця. Безумовно, частину бюджету ми будемо перекривати за рахунок співпраці з нашими партнерами, тобто це інші країни, це міжнародні фінансові організації, і будемо виконувати наші соціальні зобов'язання. Будемо бачити, як буде рухатись квітень, будемо дуже чесними і відвертими з нашим суспільством. Всі гроші ми бачимо. Якщо війна буде призводити до того, що нам необхідно буде скорочувати наші затрати, ми будемо про це комунікувати, пояснювати чому, що, як, іде, і будемо про це говорити. Станом на сьогодні ми фактично зробили секвестр бюджету, відмовились від всіх капітальних видатків. Це очевидно. Ми можемо лише ремонтувати пошкоджені речі, але ми нічого зараз не будуємо, не робимо ніяких капітальних закупок, окрім зосередження на армії, на військових потребах, на потребах Збройних сил і окрім виконання соціальних зобов'язань держави. Тобто це весь гуманітарний блок, сплата заробітних плат і весь блок соціальний, це пенсії, соціальні платежі. Тобто це от то, з чого сьогодні складається переважно бюджет України. Ну, але якісь сфери будуть такі, на яких ви кажете ні. Тут ми фінансування припиняємо. Зрозуміло, що капітальні? Так. Ми припинили їх припинили, вже. Уже припинили. Немає будівництва доріг, немає будівництва нових інфраструктурних об'єктів. Ті, що вже були в процесі і там, наприклад, відсотків на 50 завершені. Зупинено. Все зупинено. Зупинили абсолютно все, що стосується капітального, капітальних видатків. Частково зробили скорочення також поточних видатків на 10%. Це дало нам змогу буквально от там 3 дні тому наповнити резервний фонд держави на 73 мільярди гривень. Тобто ми зробили переміщення грошей з поточних видатків в резервний фонд для того, щоб фінансувати потреби армії. В першу чергу армія – це у нас номер один пріоритет. І далі будемо по мірі того, як буде виконуватись бюджет, як буде йти співпраця з нашими партнерами, по мірі того будемо вже і орієнтуватись, чи скорочувати бюджетні витрати далі, чи скорочувати якісь ще інші витрати, уже не капітальні, а такого, ну там, характеру обов'язкових платежів. Тобто це вже буде видно, я думаю, в другій половині квітня ми вже будемо бачити тенденцію, зможемо спільно з міністром фінансів, з міністеркою економіки ці речі комунікувати з суспільством. Дивіться, багато приватного бізнесу зараз вимушено йде на скорочення зарплат своїм працівникам. І це зі зрозумілих причин. Чи не плануєте ви теж в державному секторі частково на 10, на 5% скоротити зарплати? Ми загальні витрати на сплату заробітних плат в державному секторі, крім бюджетної сфери, мається на увазі держслужбовці, не вчителі, не медики, ми вже скоротили на 10%. Я про це говорив, тобто і там сфера Кабінету міністрів, Офіс президента, Верховна Рада, ми витрати на 10% скоротили і будемо цю тенденцію продовжувати в разі необхідності, тому що війна, ми будемо бачити, як буде рухатись, повторюю, наповнення бюджету, ми будемо бачити, якою буде там мінімальна необхідність сьогодні, щоб забезпечити людям там купівлю продуктів харчування, купівлю медикаментів, в принципі, під час війни це основні витрати. Все решта має бути спрямовано на армію, на захист нашої батьківщини. Ну і логіка підказує, що, напевно, і витрати і на функціонування Кабінету міністрів, і Верховної Ради, і Офісу президента зменшились. Теж зменшуються. Безумовно. Ми їх скорочуємо. Ми повністю все, від чого можна відмовитись, ми відмовляємося, все скорочуємо і все перенаправляємо. Ми не просто їх скорочуємо, ми все це перенаправляємо на наші Збройні Сили, на потреби армії і Збройних Сил, оборони України. Ну, але недавно бачив опитування, 86% українських компаній так чи інакше на собі відчули наслідки війни. Вони або повністю закрилися, або зменшили виробництво чи надання послуг. І це серйозний удар по людях. І держава дуже гуманно на себе бере зобов'язання підтримати людей. Там, де ведуться бойові дії, в тих зонах 6500 через електронну підтримку і через Дію. Є виплати людям, які вимушено переїхали в інші міста. Місця. Це все вимагає величезної купи грошей. Чи вистачить у нас, і наскільки у нас вистачить оцих грошей для того, щоб не впасти в якусь гіперінфляцію?
Ми не друкували грошей, тобто ми не переживаємо за гіперінфляцію. В нас є інструмент військових облігацій, тобто це інструмент також державний, держава випустила, зробила емісію військових облігацій. І сьогодні відповідальний бізнес викуповує ці державні цінні папери з відповідним рівнем дохідності. На сьогодні більше 40 мільярдів вже залучено в бюджет завдяки цьому інструменту. Ми продовжуємо, Міністерство фінансів активно продовжує працювати. Це дає нам частину тих коштів, які допомагають компенсувати дефіцит бюджету, який виникає через війну. Безумовно, війна катастрофічно впливає на економіку, на ВВП, на державний бюджет. Безумовно, це найбільша війна після Другої світової на теренах Європи. Безумовно, наше життя змінюється не в кращу сторону. Безумовно, з часом і тривалістю війни, чим довшою вона буде, тим більше буде негативний, катастрофічний вплив на економіку, на добробут наших громадян, на спроможності нашої держави повноцінно виконувати якісь соціальні функції. Тобто, тривала війна, безумовно, призведе до падіння рівня забезпеченості людей, до падіння рівня життя, до падіння спроможності держави. Це очевидні речі, і їх, звичайно, треба також відверто говорити, що тривала війна буде призводити до складних наслідків для нашої держави. Завдання держави, безумовно, мінімізувати ці впливи. Що робимо ми? Ми сьогодні зосередили свою увагу на там 9 напрямках. Це ключові речі, безумовно, це армія. Номер один, безумовно, це гуманітарна і соціальна підтримка наших громадян. А тут є цілий ряд програм, які ви вже згадували. Це підтримка наших переселенців з точки зору виплат їм і виплат за програмою прихисток для того, щоб дати змогу прихищати переселених осіб, виплати соціальні, які йдуть по 2 тисячі гривень на людину, плюс 3 тисячі гривень на дитину або на особу з інвалідністю. Ми платили в перший місяць 6500 тим людям, які втратили роботу вимушено. Зараз ця програма трансформована і ми платимо 6500 тому бізнесу для того, щоб він їх передавав людям і вони могли отримати роботу, не дивлячись на те, що вони тимчасово перемістилися і вимушено тимчасово перемістилися. Тобто ця програма трансформована просто з виплати грошей в оплату мінімальної зарплати для того, щоб люди могли залучати себе і якось себе реалізовувати в роботі, допомагаючи армії, допомагаючи в тилу тим, що необхідно робити, і маючи можливість зайняти себе продуктивною роботою в тилу. Окреме питання – це поставка гуманітарних вантажів в окуповані території, в території, де ведуться бойові дії, на території, де є оточені міста. Тобто також держава виділила 18 мільярдів гривень, визначила «Укрзалізницю» як ключовим закупівельником харчових продуктів. Ми визначили перелік трошки більше, ніж 10 основних харчових продуктів, які складають основний харчовий набір на час війни. Також ми визначили перелік будівельних матеріалів, скло, інші матеріали, які потрібні для того, щоб швидко відновлювати зруйновані об'єкти там, де це можливо. І також ми визначили перелік ліків. На всі ці речі держава виділила 18 мільярдів гривень, передала Укрзалізниці. Укрзалізниця здійснює закупівлю і розвозить в ті точки, де це зараз найбільш необхідно. Фактично ми готуємо 12 мільйонів. І в окуповані міста теж. Так? Ми також намагаємося це робити через гуманітарні коридори. У нас віце-прем'єр-міністр Ірина Верещук працює. Щодня організовуються гуманітарні коридори. І, безумовно, ми веземо в одну сторону машинами і автобусами. Ми веземо їжу, ліки, інші необхідні речі. В другу сторону ми забираємо і евакуйовуємо звідти людей, поранених, тих, хто потребує медичної допомоги. Тобто такі гуманітарні коридори кожного дня організовуються, працюють, тому ми теж це робимо. Це за рахунок нашої держави. Ми плануємо роздати 12 мільйонів таких сухпайків, таких гуманітарних пакетів для людей, які потребують елементарного їжі і ліків. Тобто сьогодні ми ці речі робимо і повністю, скажімо, держава цим управляє. Добре, але я все-таки хочу трошки математики. Ви в інтерв'ю моїм колегам з НВ сказали, що у нас день війни коштує 4 мільярди, здається, 250 мільйонів доларів США. Ну, це жахливі цифри. Зараз я почув, що ми продали облігації воєнних на 40 мільярдів гривень. Так? Тобто запас нашої міцності, як ви його оцінюєте?
Зрозуміло, що квітень ми ще можемо, травень ми ще можемо протриматися. Але на чому ми будемо триматися далі, якщо бойові дії затягнуться? А вони, судячи з усього, до 9 травня, як хоче Путін, не закінчаться. Тут можу роз'яснити. Є дві цифри. Є скільки коштує день війни з точки зору витрат державного бюджету, скільки ми платимо і скільки нам необхідно. Цю цифру ми її назвемо в районі 2 мільярдів гривень. Це те, що коштує нам з точки зору ведення бойових дій і оплати заробітних плат і так далі. І є інші витрати, тобто ми говоримо про 4 мільярди гривень втрат. Тобто це коштує день війни з точки зору руйнувань нашої інфраструктури, з точки зору втрати економічного потенціалу, з точки зору втрати майбутнього ВВП. Ми рахуємо прямі втрати. Це зруйнували міст, ми можемо його кошторис облікувати і сказати, цей міст коштував 100 мільйонів доларів. Порахували, поставили в кошторис. Але крім цього, ми втрачаємо ще економічний потенціал, ми втрачаємо майбутні, скажімо, вигоди і переваги, там ми не можемо реалізувати наш врожай, ми скорочуємо нашу посівну на 20%, майже вона об'єктивно скорочується площі посівів. Ми не зовсім бачимо, як ми зможемо реалізувати наш експортний потенціал, тому що морські порти закриті, заблоковані. Всі ці речі накопичуються і вони перетикають ось цю суму збитків, втрат, і це вартість війни для держави Україна якраз виливається в цю велику суму. Так, зрозуміліше, звичайно, дякую. Але тоді нам все одно потрібно якось заробляти для того, щоб прожити. Бо умовно, якщо у нас є 1000 гривень на рік, для прикладу, то ми їх ділимо в мирний час отак, кожному постільки. А зараз, якщо у нас економіка в середньому нехай на 40%, то у нас є 600 гривень, які треба теж розділити і якось всім роздати. І їх десь треба ще взяти. Зараз Верховна Рада, я так розумію, це ж було узгоджено з вами, у нас просто мрія ліберала, а не податкова система. Кожен платить мінімум і може робити що завгодно. У нас мита скасовані на основні продукти, товари. В умовах війни це так. Але на чому ми заробляємо? Де надходження з бюджету? В бюджет, точніше. Треба розділити тут на три частини. Це питання і ці блоки. Перший блок. Коли почалась війна, в перші дні, згадайте наш емоційний стан, він усього суспільства був однаковим. Це було хвилювання, страх, нерозуміння майбутнього. Частина людей виїжджала за кордон, частина людей зупиняла бізнесу, хтось кидав роботу. Тобто був такий певний хаос. На сьогоднішній день ситуація застабілізована. Ми закликаємо бізнес вертатись до роботи. Для того, щоб бізнес вернувся до роботи, треба створити відповідні умови. Чому держава зацікавлена сьогодні, щоб бізнес працював, створював робочі місця, платив заробітну плату? Заробітної плати податки платяться, ЄСВ для наповнення пенсійного фонду платиться. Тому ми кажемо бізнесу, створіть робочі місця, платіть людям зарплату, виробляйте товар, щоб економіка жила. А бюджет ми будемо шукати інші шляхи наповнення бюджету і лише лишаємо 2% для того, щоб базову потребу поповнити сьогодні, в ці перші місяці війни. Це цікава, безумовно, пропозиція для бізнесу. Бізнес дуже позитивно відгукнувся. Там зареєстровано вже більше 150 тисяч було за такими от крайніми даними тих бізнесів, які захотіли перейти на цю систему 2%. Безумовно, бюджет скоротиться, державний бюджет скоротиться, але під час війни і витрати менші. Ми не тратимо на розбудову, ми тратимо лише на захист і лише на мінімальну необхідну суму соціальних і гуманітарних коштів. Так, а можете привідкрити оцю таємницю? Хай бізнес працює, а ми знайдемо способи наповнення бюджету. А я розповім далі. Тобто далі у нас є, безумовно, наш бюджет – це основа. Випуск військових облігацій – це друга частина, яка також дає можливість нам сплачувати для військових певну частину наших зобов'язань.
І є ще дві частини. Це наша робота з нашими партнерами, іншими країнами, і наша робота з міжнародними фінансовими організаціями. Це МВФ, Світовий банк, ЄБРР, Європейський інвестиційний банк і ще цілий ряд інших організацій. Є ще і третя частина – це міжнародні гуманітарні і благодійні організації, такі як Червоний Хрест, ЮНІСЕФ, які також сплачують певні кошти нашим громадянам, з якими ми також дуже активно зараз, ну, скажімо, нарощуємо роботу. Тому ось ці блоки, вони дають можливість скомпенсувати різницю і оцей дефіцит бюджету, який у нас виникає. Хочу сказати, що історія тих воєн, які були, менших, ніж в Україні, але за ось ці останніх 100 років, вони демонструють, що жодна країна під час війни не може повноцінно існувати сама в рамках свого бюджету. Завжди потрібна підтримка партнерів, завжди. І всім відомий план Маршала, і перед ним підтримка країн Європи, вона завжди має бути, бо ні одна країна в час війни не здатна залишити виконання своїх соціальних зобов'язань на тому рівні, як і в мирний час. Ну, тут останнім часом все частіше звучать голоси, що, мовляв, санкції заблокували росіянам дуже багато грошей на їхніх іноземних рахунках. Стабілізаційний фонд, банківські якісь рахунки державних банків Росії. І якраз ці гроші могли би зараз стати підтримкою України. І націоналізація у нас на державному рівні вже зафіксована. Як ви ставитесь до таких ідей і що можна в Україні націоналізувати? Який механізм цього? Є ряд бізнесів в Україні, які належать державі Росії. Безумовно, прийнято зараз законодавство про націоналізацію. Ми вже почали ці всі процеси. Тобто, безумовно, ми націоналізуємо все російське майно для того, щоб відшкодувати за його рахунок частинку тих збитків, які наносить нам Російська Федерація. Безумовно, є другий великий блок, про який ви згадали, це заморожені активи і фінансові кошти Російської Федерації в усьому світі, в багатьох країнах світу. За різними оцінками ця сума коливається від 300 до 500 мільярдів доларів станом на сьогодні. Безумовно, Україна розраховує на ці гроші, як на компенсацію за ті збитки, які Росія наносить, нанесла і очевидно, буде наносити наступні дні, тижні, можливо, місяці нашій державі. Тому, звичайно, ми цю роботу почали. Відповідно, є провадження Міжнародного кримінального суду, відповідно, є відповідні рішення Міжнародного суду ООН. Наше Міністерство юстиції активно над цим працює, але хочу вам сказати, що от повернення цих грошей, які заблоковані і заморожені російських активів, це доволі тривалий в часі процес. Ми можемо і розраховуємо на них, як на актив, яким ми будемо компенсовувати при витрати при відбудові України. Сьогодні, чи можливо це дуже швидко зробити, прямо день в день, очевидно, неможливо. Дуже мало країн в світі мають національне законодавство, яке дозволяє миттєво списати, забрати і передати Україні кошти з рахунків Російської Федерації. З такими країнами ми активно співпрацюємо, ведемо відповідну роботу і, звичайно ж, розраховуємо вже ближчим часом, поки що ще малими порціями, далі нарощуються ці об'єми, починати вертати Україні, ну, скажімо, ті збитки, які наносить сьогодні забирати Російська своє. Федерація. Звичайно, забирати своє. А націоналізація, як є механізм, як вона буде відбуватися в межах України? Безумовно, механізми прописані в законі. Зараз буде підзаконна відповідна документація. Є ряд рішень також і таких, ну, нормативних актів РНБО, тобто всі ці речі будуть уже тепер відбуватись в умовах українського законодавства. Я побачив юридичні зауваження, що в законі прописано так розпливчато, а для націоналізації, згідно з українською конституцією, 41-ша, здається, стаття, потрібне рішення суду, якщо когось позбавляти майна, права власності. В умовах воєнного часу, я думаю, що ми будемо вже діяти згідно нового закону і націоналізовувати це майно в умовах військового часу. Ще один дуже важливий момент. Останнім часом росіяни б'ють постійно по цивільній критичній інфраструктурі. Дуже часто це нафтобази, і є підозра, що в такий спосіб вони зривають посівну кампанію в Україні. На користь цієї версії свідчить і інформація, ну, буквально днями я спілкувався з очільником військової Запорізької обласної адміністрації паном Старохом, і він підтвердив, що у місцевих фермерів на окупованих територіях забирають і вивозять десь в сторону Криму всю техніку, забирають і вивозять все збіжжя, весь посівний матеріал. Це, звичайно, нагадує 32-33 рік, але це так само зриває всю посівну кампанію, а, ну, це чорноземи.
Наскільки ми можемо себе забезпечити в 2022 році харчами? Я зараз мовчу і не буду цитувати всі ці відомі цифри про те, що світова криза продовольча триває і буде загрожувати світові через війну в Україні. Зараз мене цікавить в першу чергу, ми себе тими об'ємами, які є, можемо прогодувати? Україна дуже багата своїм аграрним потенціалом, сільськогосподарським потенціалом. Ми збираємо фактично щонайменше семикратний врожай нашого споживання. Тобто ми в 7 разів більше збираємо, ніж можемо спожити. Тому, безумовно, сьогодні в нас є доволі великі запаси зерна, круп, олії. У нас олії на 13 років вперед є запаси. Тобто ми є номер один експортером олії в світі. Тому в нас достатньо своїх харчових продуктів для українців. Але ви праві. Росія сьогодні цілеспрямовано, ми бачимо цю тенденцію, її бачить цілий світ. Вони знищують наші нафтові склади. Для чого? Ну, склади пального. Для чого? Для того, щоб абсолютно, знову ж таки, правильне питання ви поставили, зірвати нам посівну. Більше того, вони перейшли до прямого знищення зерносховищ. Я коли даю інтерв'ю нашим міжнародним експертам, я у них питаю, або міжнародним телеканалам, я питаю у них, яку загрозу несе зерносховище для Російської Федерації, якщо вони тратять на нього там ракету за 2 мільйони доларів для того, щоб його знищити. Безумовно, це цільова їхня програма по створенню продуктової кризи в світі. Тобто це не проти України. Вони знищують все в Україні, вони заблокували наші порти, безумовно, для того, щоб створити продуктову кризу, напругу, перерозподіл сфер впливу, ринків продуктових, створити так само, як вони створили взимку кризу енергетичну в всій Європі і в світі. Так само зараз вони планомірно створюють продуктову кризу в світі, знищуючи інфраструктуру харчового забезпечення багатьох країн світу тут в Україні. І цим зумовлені, власне, ось ці удари по базах спальним, удари по зерносховищах, забирання техніки, замінування полів, де неможливо вже провести посівну, треба проводити розміновування. Але менше з тим, посівна розпочалась. На сьогоднішній день посівна триває в 22 областях України. Минулого року в цей час 16 областей було, якщо порівняти. Посівна розпочалась приблизно на 80% тої площі, яка засіювалась минулого року. При цьому озимі засіяні на 5% більшій площі ще з осені, ніж було минулого року. Тобто приблизно ми розуміємо, що ми станом на сьогодні будемо мати процентів на 20 менший врожай, ніж минулого року. Але тут питання виникає вже наступне – це шляхи експорту нашого врожаю, нашої продукції. В нас залишається зараз лише таке європейське вікно, куди ми можемо. Ми маємо налагодити всю логістику, ми маємо пропрацювати з партнерами для того, щоб це нормально можна було реалізовувати. Ну, я бачив ці відкриті прогнози, що можна робити вивіз, наприклад, зерна через залізницю до інших портів Чорноморського узбережжя. Або не тільки Чорноморського. Але питання в тому, чи нам вистачить пального, щоб посіяти, а тоді, щоб зібрати. Що ми з цим? У нас є план Б? Безумовно. Ну, у нас є, я завжди кажу, що в нас є завжди і план Б, і план С. Ну, ми дивимося на різні ситуації, різні сценарії. Ми розуміємо, що дефіцит пального в країні існує і буде існувати. У нас війна, у нас обмежені логістичні спроможності по ввезенню цього пального. Але ми розуміємо, як розподіляти пальне так, щоб і аграрії мали, військові в першу чергу, щоб мали, і безумовно, щоб громадяни також, не дивлячись на дефіцит, не дивлячись на складнощі на зовнішніх ринках, тому що дефіцит пального сьогодні є і в Європі, зокрема. Нам складно, навіть нашим мережам крупним, їм складно завозити, виникають логістичні розриви, тобто коли, наприклад, тиждень часу може бути дефіцит на заправках. Це теж об'єктивна реальність під час війни, і я, звичайно, прошу сприймати це з розумінням. Ключове завдання держави сьогодні – забезпечити військових пальним, і ми це робимо на 100%, забезпечити пальним посівну, тому що це далі, ну, питання нашого виживання і достатності харчових продуктів, плюс нашого експорту і виконання наших зобов'язань перед іншими країнами з точки зору продуктової безпеки. Ну і безумовно, це забезпечення громадян пальним, хоча росіяни також знищують і нашу інфраструктуру автозаправочних станцій. Більше там 30 автозаправочних станцій вже знищено. Просто знищено. Теж задаю питання, чим вони загрожували Російській Федерації, для чого їх знищують.
Ну, очевидно, їм йдеться про те, щоб просто знищувати. Так виглядає. Ну, всю країну і українців. Але я от постійно чую, що наші західні партнери там пішли на зустріч, допомагають там, наскільки можуть. І ви вже згадували план Маршала, знаменитий американський для повоєнної Європи після Другої світової. Часто апелюють до цього, що, от, мовляв, для України потрібен такий план. Це поки що тільки розмови, чи щось уже є практичні накидки і черновики цього плану? Безумовно, ми вже розпочали нашу роботу. Дуже багато країн вже працюють і роблять для нас свої пропозиції до такого плану відновлення. Безумовно, багато міжнародних фінансових організацій вже взялося, багато організацій там з аналітичних роблять подібні речі. Станом на сьогодні ми погодили з президентом утворення на базі уряду, офісу президента, парламенту такого робочої групи великої з офісом реформ, який буде узагальнювати всю інформацію, яку ми будемо отримувати від наших партнерів. Спільно з тими, хто готовий приймати участь в фінансуванні такого плану розвитку, ми, звичайно ж, будемо такий план робити, координувати під егідою керівництва нашої держави. Далі цей план стане основою для створення майбутнього такого фонду відновлення або Recovery Fund англійською мовою. Ми розуміємо, що це має бути якесь правильне сприйняття цього фонду. Ми не будемо користуватись, безумовно, назвою «План Маршала», ну, тому що це не «План Маршала». Це, скоріш за все, буде «United 24 Recovery Fund», щось такої, типу такої назви, тобто «Об'єднаний 24 фонд відновлення». А що таке 24? А 24 – це цифра, коли День Незалежності, День Нападу. Це кількість країн, яких ми хочемо, щоб вони стали гарантами безпеки України. Це 24 години, які ми працюємо в добу для того, щоб досягнути результати і перемоги. Тобто в цій цифрі дуже багато важливих меседжів. І тому, коли ми шукали правильну назву для цього фонду, яка би сприймалась всіма нашими партнерами, державами, це ще може бути і такий символізм. United 24 – це рік і об'єднання з Європейським Союзом. Це також в цьому є певний зміст закритий. Тому це, скажімо, ініціатива президента, яку він уже оголошував, і ми будемо далі працювати з партнерами над розвитком цього фонду. Безумовно, ми очікуємо, що наповнення його буде з тих активів, які будуть конфісковувати заморожені активи Росії. Це будуть кошти наших партнерів і кошти міжнародних фінансових організацій. Тобто все це буде наповнювати. Для відновлення, ми вже казали, потрібні цифри доволі великі. Тобто якщо на сьогоднішній день ми розуміємо, що прямих збитків нанесено більше 560 мільярдів доларів, тобто це той еквівалент, який мав би бути в цьому фонді на певну кількість років для того, щоб Україна могла відновитись. І тоді фактично останнє питання, але я так хочу з прицілом це в майбутнє. Ми ж подали заявку на те, щоб стати членами ЄС. Енергетично ми вже туди приєднались. Я так розумію, це частково випадково. Ми не планували так швидко, але нам приємно, ЄСу приємно. Які наші кроки в цьому напрямку далі по інтеграції в європейський простір? Дійсно, ми зараз дуже такими прискореними темпами рухаємося до об'єднання з Євросоюзом. Ми отримали Версальську декларацію, так званою, в якій прописаний прискорена процедура отримання Україною кандидатства. Це один з етапів, який неможливо оминути. І після цього розгляд заяви вже безпосередньо на членство в Європейському Союзі. Дуже важливо виконати певні вимоги, треба відповідати копенгагенським критеріям, треба бути інтегрованими в європейські стандарти, в їхні ринки. Дуже важливо, що ми підписали відкрите небо, тобто ще до початку війни встигли. Дуже важливо, що до початку війни ми провели випробування власне нашої синхронності нашої електромережі з європейською.
На початку війни ми прийняли рішення і не приєднувались до російської і білоруської енергомереж. І буквально за тиждень отримали сигнал від Європи, що можемо технічно приєднуватись до них. Зараз ми почали роботу над уже комерційним приєднанням повноцінним, тобто роботі в спільному ринку. І навіть вже маємо перше замовлення, перший контракт на експорт електроенергії, там 200 мегаватт до Європейського Союзу. Це дуже важливо. Чому? Це величезний такий євроінтеграційний прогрес, велика еволюція, і це одна з вагомих технічних уже таких інтеграційних речей, яку ми зробили. Звичайно, ми рухаємося далі. Спільний митний союз, спільні транзитні перевезення, тобто всі спільна угода про відповідність зразків промислової продукції. Зараз ми будемо це реалізовувати дуже прискорено. Ми очікуємо зараз надання нам опитувальника. Сьогодні очікуємо візит президентки Європейської комісії пані Урсули фон дер Ляєн, також високого представника європейської дипломатії пана Жозепа Бореля, які привезуть опитувальник, який ми дуже оперативно заповнимо, і це буде фактично бюрократичний, той бюрократичний документ, який дозволить нам перейти і отримати кандидатство до членства в Європейському Союзі. Це вагомий крок. Інші країни йшли до цього роки, а дехто йде десятиліття. Ми пройшли це буквально за місяць. Зараз нам лишається ще там місяць на те, щоб цю бюрократію владнати. І це насправді важливі проривні речі. Ми розуміємо, що Європа дає нам хороші сигнали і чекає нас в Європейському Союзі. Це насправді мене, я думаю, багатьох людей з нашого суспільства надихає. І ми розуміємо, що борючись за нашу незалежність, за нашу таку демократичну і цивілізоване майбутнє, демократію і цивілізоване майбутнє, ми маємо сигнали від європейського цивілізованого світу, що вони хочуть бачити нас в своїй родині. Це прямо прописано в цій декларації, яку приймали в Версалі біля Парижу. Супер. Значить, тепер Версаль для нас буде знаковим. Дякую, пане прем'єре. Дякую. Важливо, наш ворог веде війну не лише в повітрі, на суші та в морі. Він воює з нами в месенджерах, на сайтах і навіть в особистих розмовах. Нас атакують фейковими новинами, фото та відео. Довіряй лише єдиним новинам та офіційним джерелам. Перш ніж робити репост чи переказувати інформацію, переконайся, що вона достовірна. Разом сильні, разом переможемо.